Друзі, всім привіт! У кожного у нас в житті буває ситуація, коли щось ламається. І тут треба прийняти рішення. Або те, що зламилось, викинуть і на його місце купить нове, або полагодить те, що зламилося. Коли йде мова про автомобіль, автомобіль – це дуже дорога і складна річ. І тут зачасту приймають рішення більшість людей – це треба полагодити. Але у полагодить є декілька варіантів розвитку подій. Мається на увазі, полагодить можна одним чином і полагодить можна іншим чином. Але рішення, як саме зробити, дуже часто перекладають на плечі замовника. І замовник, він просто звичайний користувач, він не розуміє різницю між одним і іншим ремонтом. Але наслідки у одного і іншого ремонту, вони досить різні. От про це сьогодні пропоную поспілкуватися. Сьогодні ми оглядаємо Cadillac. Cadillac Escalade – це машина, котра продається майже ніколи. Коштує цей автомобіль 45 тисяч доларів, і на момент вибору автомобіля в той локації, де нам цікаво, є лише три автомобіля. І, чесно кажучи, два із них вони такі мрачні по ушкодженням, а третій, він такий сумнівний і, я би сказав правильно, незрозумілий. Я зараз покажу ушкодження. До речі, всі автомобілі ми перевіряємо по програмі CarVertical. Всі посилання я залишу внизу. Ось вам промокод на випадок, якщо вам цікаво подивитися автомобілі. І тепер перехожу до самого посилання. І дивимося, що тут незрозумілий удар. Ну, чому незрозумілий? Тому що стоїть мотор, от стільки місця. І далі там тупо воздух. Тобто по навісним ми розуміємо, що тут ушкоджений бампер, трошки зачеплене крило. Ми розуміємо, що безпека у нього не стріляна, тому розуміємо, що машина прийшла в стоячу історію. І отак от дивися, взагалі нічого не зрозуміло. Ну, начебто невеликі ушкодження, але ці ушкодження треба дивитися. І, до речі, все це ми дізналися завдяки програмі CarVertical. Ще раз нагадаю, посилання буде закріплено внизу. Перед тим, як їхати на живий огляд автомобіля, я раджу подивитися з різних джерел. Одне з джерел ми використовуємо саме CarVertical. І особисто від нас, от вам подарунок, знижка 20% на кожен звіт з CarVertical. Ну, а ми повертаємося до самого огляду автомобіля. І ми зараз розуміємо, що цей автомобіль, він найкращий з того, що є. Є всі шанси того, що машина класна. І я пропоную поїхати її і подивитися. От наш апаратик непідготовлений, ненамитий. Є отакий косячок. Подулась трошки фарба по крилу. Надулась 130. Заднє крило в заводі, таких от ямок сильних я не бачу. Подряпин також сильно не бачу, але треба розуміти, що вони по-любому будуть, бо це чорний колір. Тут уже по дверям видно, що вони фарбовані. Дивіться, да, бачите. Тут шпакло трохи є, 600. Речі, видно по дверям, що вони фарбовані на озброєним оком. От, бачите, яка шагріння, тут полука. Ця штука теж видно, що переклеювалась. Йшли по крилу, крило теж видно, що мальоване, причому теж дуже сильно. Ну і воно поверх уже є, тут така якась пошкодження. 2000. Це крило нема сенсу міряти, воно тут, бачите, це все по-любому або його замінювати, або перероблювати. Я думаю, що замінювати доцільніше. Плюс бампер теж не сидить, не сидить. Капот, я думаю, що замінили. Він схоже, що він фарбований. 90-100 б'ється, на ньому безліч сколів. По морді бачимо. По бамперу. Він фарбований, він хреново. Коротше, оце все, то, що ми бачимо, нерівності, вони всі проявляться. Це все не по технології фарбовано, грубо кажучи. Тоже тут бампер не в зазорі взагалі, тут фарба відпадає. По крилу, в принципі, крило теж роблено, але зроблено під прибор, типа. У нас погано відрегульовані двері, бачите, просто отут. Блін, вона і вища, і стоїть, типу, як отак от. І по передньому крилу крила двері теж. Багато питань до зазорів. Далі, на крилі ми маємо отаких от дві хлопушки. Бачите, на відображення. Раз, два. Це ПДРом вирівнювати треба. Така сама хлопушка от поверху.
По багажнику порядок, по фонарям, по бамперу. Більш-менш все гарно виглядає. Цей лючок фарбований. В принципі, не страшно. Запас гальм є. Резини майже нема. Оце під заміну, бачите? Диск погризаний сильно. То що ми маємо? Капот пошкоджений під фарбування, фара під заміну. Це дуже сильно шпакльовано, дуже криво, двері шпакльовані. Є хлопушки на задньому крилі зверху. Тут є хлопушки на задньому крилі знизу і зверху. Що мені, в принципі, не дуже подобається. Так, ідемо в салон. Ідемо в салон, бачимо, двері крутилися, крило крутилося, кронштейни на крилі теж крутилися. Так, тут погано лежить пластик, є подряпини по проєму, не все зніметься поліруванням. По сидінню виглядає добре, спинка виглядає, є такий дефект тут незначний. Так, паски в нормі, але оце от все не завод. Сам пасок мінявся цей. Подряпини тут по пластику, тут все таке брудне, в принципі, все чиститься. Руль виглядає добре, є сліди використання на ньому, такі затертості. Руль знімали. Подушку міняли. Центральна консоль, да, тут, звісно, дітвора, блін, не робила віщей. Так, тут поляді порядок, нічого не крутилося, да, оці моторчики, один десь порядку 8 тисяч гривень, один, а їх два. Подножки сюди виїжджають, о, тут клас, це нормально. Дверцята не кручені, тут нічого не кручено. Крило переднє теж крутилося все повністю. З кронштейном разом двері ніби стоять по заводу. Стеля перероблювалася однозначно. На такі трошки не її матеріали. Видно, як він погано усаджується, погано усівся. В принципі, стеля переклеєна однозначно. Друзі, я вже декілька разів казав, але, напевно, казав неправильно. Нам у відділ по роботі з клієнтами потрібна людина. Але телефонують астрологи, нумерологи, телефонують жінки, котрі своїм чоловікам на декілька тижнів шукають роботу. Це все не має відношення до людей, що повинні працювати в відділі по роботі з клієнтами. Взагалі, що таке автопідбор, люди навіть не розуміють. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке автопідбір, чому ви хочете працювати саме у нас. Найкращих ми оберемо зразу по зачерги і обов'язково з вами зв'яжемось. Нагадаю, що посилання на Google форму буде заповнено внизу. Всім дуже дякую. Найдись той самий менеджер, той, що любить спілкуватися з людьми. Дуже вам вдячний. По підкапоті, що ми тут бачимо? Сам капот, ну це алюмінієвий, це заводський, це 100%. Кручений він і по завісах, і по самому капоту. По пластику все візуально на своїх місцях, всі кліпси, все прикручено. Трошки є моменти по цьому пластику, що його фарбували, бо він, мабуть, не гарно виглядав, тому що от воно все типу лучиться. Тут, кстати, так само. Тут воно, блін, взагалі зліплено. Дуже негарно. Оця завіса лежить, ну, стоїть отак от, не рівно. Дивіться на цю, вона просто рівненько стоїть. А ця петля вона заламана сюди, типу отак от. Теж вся полка відновлена, блін. Ну, принаймні, хоча б оброблено всередині по крилу. Цей стакан мальований зі шпаклівкою. Тут от ланжерону. По ланжерону не порядок. Не з ланжерону, а з рами облазить воно фарба. Бачите, тут рама ціленька, тобто тут фарба не облазить з цієї сторони. Кронштейн, полка цього акумулятора теж зажовано, блін. Ремонтований корпус з блоком. Бачите, тріщина паяна. Радіки оригінальні. То тут щось получало в цю сторону, от в водійську. Щось конкретно так сильно получало, що навіть ці кронштейни всі шпакльовані. Фара міняна була, ну, до пошкодження. Максимально, що мені не сподобалось, це отут шпакльована оця полка. Ми розуміємо, що удар був
дійсно сильний. Рідини виглядають нормально. На лісному ремінці виглядають теж нормально. Знизу є якісь масляні потьоки. Можливо, це наслідки ДТП було з якогось патрубка, але вся рама, оця поперечка передня, вона вся в мастилі. Так-то мотор сухий і, в принципі, виглядає непогано. Тепер багато речей стало зрозуміло. Значить, оце більш-менш цілий кусок рами, більш-менш. А оце не цілий кусок рами. Дуже видно, дуже навіть, от я зараз дивлюсь, оця лижня, оця лижа уходить, типу, отак завернута. Оця так само отак. Це видно просто навіть неозброєним оком. Виємки цієї ребра жорсткості, типу, виглядають по одному. Бачите, от ребро підзогнуто. От ребро ідеально вирівнене, але подивіться на ці ребра. Вони всі деформовані. І отут от у нас шов. Я впевнений, що тут ремонтували, намагалися витягнути. Подвигну, воно, в принципі, все буде сухо, все буде нормально. Так, подушка двигуна, воно все чомусь мокре. Чомусь воно все мокре. Подушка, звісно, що кручена. А, це от, типу, обробка. Ругається, каталізатори вирізані. Ругається на лямбду. Стойки, втулки, тут, в принципі, по ходовці питань нема. Воно, в принципі, все добре. В принципі, все добре працює. Стучить тільки по задку, видно. Чутно, видно, тут площадку трошки не дорівняли, бачите? Маніпуляції тут робилися. 100% тут ремонтували, воно видно просто аж грубо так підварено, дивіться, бачите? Пустотілий кардан, з яким нічого ніколи не стається, коробка, яка зараз пінається, по коробці є нюанс, вона не плавно працює. Це може бути, до речі, пов'язано з пропусками запалення, які є в машині зараз, на даний момент. По задку є тут, я бачив, потікший аморт. Сальники по коробці нічого не тече, по стику нічого не тече, поддони по коробці не тече. Саме погане – ремонт рами. Я б її не брав. Так-то технічно, значить, що ми маємо технічно? Нестабільно працює двигун. Ми маємо пропуски в зажиганні, міняли свічки, треба міняти катушки, в принципі, все. Важливо зазначити те, що перед тим, як ми приїхали на огляд, замовник вже домовився про ціну на цей автомобіль. І на ньому скинули досить багато, тобто мінімальна ціна, за яку його дають, це 38 тисяч доларів. Але наголошують, неважливо, що ви тут знайдете, 38 і крапка, дешевше не буде. А тепер пішли по проблемам, по таким, типа, неочевидним, але все одно. Пропуски запалювання. Вони є майже по декільком циліндрам одночасно, і начебто візьми да поміняй свічки. Але треба зазначити, що люди, що продають цей автомобіль, колись вже намагалися, коли вони купили цей автомобіль, поміняти свічки. І все закінчилось тим, що на одній стороні вони їх відкрутили, а на іншій ні. Ну там V-образний двигун, 4 циліндри поміняли свічки, а 4 так і залишили, тому що не змогли відкрутити. А й відкрутить хтось наступний. Значить, в чому тут біль і печаль? Якщо хоча б одна свічка ламається, це треба робити через сйом головки блока. А це дуже дорого, тому що свічу треба залишки висверлити, оттуда убрати, засунути туди футерку, нарізати різьбу, подивитися, що з головою, можливо, її палірнуть, шліфануть, поміняти прокладки. Коротше, це піпець як дорого, тим паче на ескаледі. Поміняти одну голову по роботі – це дорого. Але мова зараз ще не тільки про це. Рама. Як вона була зроблена? Мені, як для людини, що встановив не одну раму, не один десяток рам для автомобілів, для ЗСУ, я точно розумію, як робити правильно. І оця рама зроблена неправильно. Справа заключається в тому, що там є один надрізаний шов з одного боку, а з іншого воно обрізано і так же ж і приварено. Ну, те, що воно приварено трохи не туди, це трохи інша історія. Хоча тут треба також розповісти, коли вона, рама зроблена не так, то розумієте, що всі 4 колеса у вас не будуть в просторі стояти нормально. Нічого ви з цим не зробите. Тому що до підрамника цепляються колеса, і розумієте, що одна колія у вас їде отак, а інша колія їде отак. І ніколи у вас далі вже не буде нормального життя з цим автомобілем. Але припустимо, що ви
Погоджуєтесь з тим, що автомобіль їде криво-косо боку за 38 тисяч, типа, ну, можна собі таке дозволити. Так от, ідемо далі. Не дай Боже, ще раз буде удар в цю раму. Там шов зроблений неправильно. Так рама не робиться, вона робиться інакше. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, запишу окреме відео навіть з прикладами того, як воно робиться правильно і що таке правильно зроблена рама. І взагалі є ж випадки, коли її можна ремонтувати, а є випадки, коли її взагалі не можна ремонтувати. І тут насправді цей автомобіль, це було неочевидно, тому що цей ремонт, от дивися по фотографіям, там треба розуміти, що до рами дуже ще багато. Тобто удар був такої сили, що не зрозуміло, чи достали до рами, чи не достали. І саме тому було прийнято рішення поїхати подивитися автомобіль, тому що ми розуміємо, що там щось може бути не так. Але цей ремонт, він зроблений неправильно, він зроблений неякісно. І наслідки саме дуже дивне, що люди, що їздять на цьому автомобілі, возять дітей, вони не розуміють, що це, ну, по-перше, небезпечно з точки зору керування на високих швидкостях. Ця машина, вона вже херово керується. І хто б мені що не казав, коли колеса в одній колії і в іншій, нічого класного з цього не вийде. Так є другий момент. Ми розуміємо, що буде удар не сильний, і ця рама ламається разом з мордою. Тобто, якщо мова йде про безпеку, а у нас безпека в один автокомпанії стоїть на першому місці, неважливо, скільки у вас коштів, якщо ви купуєте автомобіль і розумієте, що він в будь-якому випадку може привести до того, що це буде небезпечно для вашого життя, то скільки б у вас не було коштів, грошей, статків, чогось ще, автомобіль може дуже сильно зіпсувати вам життя, а в деяких випадках його просто скоротить. Тому за безпеку ми топимо і печемо. І далі, чесно кажучи, я вже не бачу сенсу розганяти, але треба зауважити, що люди, ще раз кажу, це я вже казав, але ще раз кажу, люди не розуміють наслідків цього ремонту. І тут така історія, що дуже класно на цьому автомобілі не їздили швидко. І дуже класно, що цей автомобіль додатково не попав в ніякий ДТП або в якусь велику яму, де воно просто може відломитися. Перед тим, як щось ремонтувати, не соромтеся, задавайте безліч запитань майстрам. Краще нехай ви будете виглядати трошки глуповато, але коли ви задаєте безліч запитань, ви зберете максимум інформації. І якесь питання може бути, ну, настільки ключовим, що буде прийнято рішення іноді залишити цей автомобіль в спокої, викинуть і більше до нього не підходить. Ну, або зробить дорожче, але зробить правильно. Нехай воно буде ремонтовано, але нехай воно буде правильно зремонтовано. Напевно, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Розумійте про різницю ремонту. Не соромтесь, задавайте запитання. Всім пока-пока.